Вітаємо глядачів обласного телебачення Галичина. Це програма «Про головне в деталях». Сьогодні поруч зі мною Ростислав Заремба, голова Борочанської селищної громади, та Андрій Гунда, голова Пасічнянської сільської громади Надвірнянщина і Богородчанщина. Щиро вітаю всіх ваших людей, у вашій особі. Сьогодні будемо говорити про те, як ми закінчили 2023 рік, з якими підсумками підійшли, бо час так скоро біжить, що буквально вже 2 числа будемо проважати і Різдвяні свята 2 лютого. Тому сьогодні буде таких багато загальних питань, але досить важливих, що стосується громади. А ще хочу нагадати і нашим глядачам, і вам, шановні гості, про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете до нас телефонувати, задавати запитання гостям у нашій студії, телефони ви бачите на своїх екранах і підтримувати нашу розмову. На все про все у нас є близько 40 хвилин, тому ми готові розпочинати. Я вас вітаю нашим українським привітом. Слава Україні! Героям слава! Христос страждає! Славімо Христа! Говоримо це ще в ці дні, які так. Ще маємо буквально 2-3 дні до цього. Яким був для вашої громади рік, котрий минув? Він був непростий. Рік, коли у нас і ПДФО забрали, і багато працювали всі на підтримки наших хлопців на фронті. Давайте підведемо підсумки того року, адже ще маємо січень, і то є якраз такий місяць, коли ще можемо про це говорити. Ну, почнемо з того, хто ближчий до мене. Прошу, будь ласка, Ростислав. Дякую. Доброго вечора, вітаю глядачів Галичини. Дякую за запрошення. Ну, власне, те, що ви сказали, звіт голови про роботу за попередній рік, то є і вимоги закону про місцеве самоврядування, так що ви запрошенням даєте нам власне реалізувати свої такі зобов'язання. Очевидно, кожен голова звітував перед громадою на сесії в засобах масової інформації. Той звіт теж мною був опублікований, він дуже такий об'ємний, він складає 32 сторінки. Але якщо говорити про такі базові речі, звичайно, що ключове завдання наше було це в році, який минув, це підтримка наших збройних сил, військових формувань, підтримка родин наших захисників, які боронять нашу землю, і тих, які, на жаль, не повернулися, ті, які зникли безвісти, ті, які, на жаль, перебувають і в полоні, ті, які потребують особливої уваги і підтримки. Це одне з ключових завдань, звичайно, що наших було, але ніхто не забирав від нас завдань забезпечення функціонування системи освіти, дошкілля, охорони здоров'я, виконання планових фінансових показників і так далі. Тому, в принципі, вважаю, що в таких складних умовах нам вдалося виконати і перевиконати наш бюджет. Ми на протязі року, протягом року 4 рази підвищували планку дохідної частини бюджету. І навіть враховуючи це, ми ще на 6 мільйонів його перевиконали. Це дало можливість десь акумулювати на кінець року певні кошти, які дозволяють нам врегулювати ті зобов'язання, які, в принципі, мали б бути повні обсяг забезпечені з державного бюджету, такі як освітня субвенція, багато інших таких видатків. От, але доводиться не зовсім властиві нам функції теж перекривати коштами місцевого бюджету. Але ми закінчили рік, я став таке завдання, щоб ми не мали жодної гривні заборгованості перед жодною з наших основ. І так і відбулося, щоб ми не мали жодної гривні боргів за комунальні послуги, бо навіть наших комунальних установ. Чому? Бо важливо теж підтримка наших комунальних закладів, своєчасно розраховуватись і за електрику, за тепло, за газопостачання, бо це все є такою складовою частиною єдиного державного організму, який у умовах війни тим більше потребує стійкості, потребує стабільності. Очевидно, коли я прочитав доповідь Ради Європи, і дослівно там було сказано, що фактично місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування були пілером, з такими опорою, стовпами українського спротиву, української незалежності. І я з цим абсолютно згідний. Пане Андрію, ваша громада дещо менша, але рух у громаді за той рік був абсолютно не менше, ніж той, який відбувався в Борочанській громаді. Активні, особливо зараз активні мешканці сіл і селищ, містечок, мені здається, навіть десь, може, активніше навіть, ніж у місті. Бо ми тут десь трошки змішалися із вимушено переміщеними особами, а все-таки в громадах, у сільських, коли один одного знають, мені здається, що там більша якась така певна згуртованість і активність. Розкажіть, яким був 2023 рік для вашої громади і для вас, як керівника, зокрема? Доброго вечора. Чесно скажу вам, Пасічнянська громада отримала статус наймальовничого села України. Ми чесно перемогли це
конкурсі ще до війни, і ми мужньо несемо це звання, тому що бути наймальовничішим селом України, ми підняли досить високо цю планку і повинні її тримати. Так, без проблем не можна в громаді, тому що, в принципі, я скажу вам чесно, зараз панує такий принцип, як гасіння пожеж в громаді. Стається якась біда, і ми всі сили кидаємо на вирішення того чи іншого питання. Важко щось планувати, тому що наша центральна влада, не то, що можна сказати, підставляє плече органам місцевого самоврядування, а створює дуже багато проблемних питань. То в нас у травні місяці заберуть освітньої субвенції величезну частину, і ми не знаємо, як вижити до кінця року, тому що в кінці року, в грудні, в тебе або допомогти військовим на 1 600 000, або купити техніку комунальне підприємство на цей 1 600 000, або закрити зарплату для освітян на цей 1 600 000. І ти вибираєш, маючи такий резерв, розумієш, що треба закрити зарплату педагогам, тому що в них і так зменшилася заробітна плата, і ти маєш закрити їм цю заробітну плату, щоб напередодні різдвяних свят педагоги мали купити ті продукти для різдвяних свят. Тому що, чесно вам скажу, педагогів зарплата прирівнялася до мінімальної заробітної плати. Тому ти вибираєш з того чи іншого, з тих чи інших речей, і виходиш з тих обставин, що є в громаді. Скажу вам чесно, коли починалася наша каденція, то громада мала досить велику кількість проблем. І наша єдина помилка, що ми привчили людей до роботи. У нас немає в громаді такого, що не могли б ми б не могли зробити. У нас, якщо б до об'єднання в громаду, в селах будь-яка робота сприймалася як великий подвиг, то зараз будь-яка робота – це просто банальщина. Це вже не є великий подвиг, якась робота в громаді. Вона – це звичайна річ, яка має робитися. З нашої територіальної громади, в Збройних силах України, несе службу героїчно 441 військовий з моменту мобілізації. З них 29 загинуло, вічна їм пам'ять, 11 зниклих безвісти, один перебуває в полоні. З 400 осіб – 150 звільнилося по сімейних обставинах, і сьогодні, станом на сьогоднішній день, 250 військових носуть героїчну службу. І кожного дня я від них отримую численну кількість дзвінків. Купіть чи ту форму, щоб ми могли вийти з окопів і мати в що переодітися, а не то, що інші речі якісь по зброї чи по чому. Так, багато викликів в громаді, але ми не падаємо духом. Ми розуміємо, що військовим там ще важче набагато. Ми маємо рухатися тільки вперед з вірою про те, що ми переможемо. І тоді запрацює громада ще наповну по всіх інших речах. Рік ми можемо завершувати з високо піднятою головою, тому що наше головне завдання було це, якщо ми не можемо робити колосальну кількість доріг, то ми маємо зосередити на освіті. Ми будуємо в громаді садочок. Ми ту проблему 14 років, яку не могли по Битківській школі вирішити ні обласна влада, ні народні депутати, ми запускаємо Битківську школу з тижня на тиждень. Битківська школа забуде про дві зміни. Ми в цей час війни Максимецьку школу відбудували, Білозоринську школу відбудували, що 30 років до громади всім не було нікому справи до Максимецької школи чи до Білозоринської школи. Зараз воно запущено. Тобто ми прагнемо робити і вірити в майбутнє те, що буде, щоб ми намагаємося подати тільки позитивні новини, не намагаємося когось критикувати. Кажемо, давайте об'єднаємося в цей час, створимо уряд такий об'єднаний, як в Ізраїлі уряд єдності, так само має бути в громаді. Якщо нам потрібно кошти сьогодні для військових по цих потребах, то ми робимо це. Якщо для тих потреб, то робимо це. Пишаюся зробленими дорогами під час війни. В цей час, навіть скажу. Хтось скаже, не мають що робити, роблять дороги під час війни. Але це необхідні речі, які потрібно. Тому що ніхто не задумується, що скільки ти часу тратиш на ремонт автомобілю, коли погана дорога, скільки ти з сім'ї забираєш коштів, щоб відремонтувати той автомобіль, а його можна би не ремонтувати, якщо буде хороша дорога. Дорога Битків-Білозорина, якщо на початок нашої каденції її не було, то я сьогодні нею пишаюся, вона зроблена. Дорога в Чернику, де люди, напевно, не знали, що вдасться, думали, що прийде голова з іншого села і не буде робити в тому селі дорогу, вона зроблена. Тому ми стараємося в кожному селі щось робити.
і віримо, що будемо продовжувати тими темпами. Я бачу, пане Андрію, у вас такий рік був успішний, незважаючи на війну в Україні. До речі, ви згадали багато разів про наших військових на фронті. Напевне, і святкування Різдва цьогорічне 2024 року було безпосередньо пов'язано із допомогою нашим військовослужбовцям, адже всі заколядовані гроші, все йшло на потреби наших військовослужбовців, всі молитви, котрі тривали у храмах, вони всі були присвячені нашій перемозі. Ми молимося кожен день і віримо, що кожен день приближує до нашої перемоги. Давайте розкажіть, будь ласка, трохи, як ведеться допомога фронту. І в контексті цього питання, щоб вже не розтягувати, знаю, що у вас на вашій території громади є чимала кількість вимушено переміщених осіб. І об'єднаємо ці два питання. І трошки розкажіть, будь ласка, яка ситуація з допомогою та з тими людьми, котрі перебувають зараз на території ваших громад. Прошу, Ростислав. Дійсно, це є одним з наших пріоритетів. Ми затвердили досить таку вагому програму соціальної підтримки, але я завжди кажу, скільки б ми допомагали нашим воїнам чи нашим родинам воїнів, це цього буде мало. Ми завжди будемо просто в неоплатному боргу, але все-таки от, спілкуючись з ними, ми з'ясували, що є дуже серйозна проблема, коли сім'ї, які втратили свого годувальника, нашого захисника, той період, поки держава оформляє допомогу, яку вони мають отримати, ця родина приходить деколи 5, 6, 7 деколи місяців, а цей період сім'я має якось жити. Якось, і очевидно, це би мало цей період стати турботою громади. І ми прийняли рішення, що ми кожній родині у випадку загибелі захисника виплачуємо одразу 200 тисяч гривень, щоб вони могли хоча б якось цей період мати якусь підтримку від нас. Якщо зник безвісті боєць, то ми виплачуємо 50 тисяч гривень, в випадку поранення 20 тисяч гривень. Очевидно, даємо якісь інші пільги. Ми взяли на себе там без повністю харчування дітей, пільгових категорій, в тому числі всіх учасників бойових дій, намагаємося організувати оздоровлення, відпочинок цих дітей. Тобто ця програма, це що ми от допомагаємо, теж в нашому бюджеті в минулому році склало трохи більше 8 мільйонів гривень. Це абсолютно кажу, це не є багато. Це ж ми повинні допомагати цим бійцям. Що стосується допомоги бійцям, які безпосередньо на фронті, зараз на фронті перебуває майже 600 бійців тільки з нашої громади. Це велика кількість на всій протяжності фронту. Я був там не один там десяток разів, всю лінію фронту проїхав, де міг доїхати, куди ми мали можливість як цивільні потрапити. Мені у плані організації такої допомоги дуже пощастило, оскільки в громаді діє волонтерський центр, наш народна самооборона під керівництвом Михайла Михайлюка, який діє вже з 14-го року, і кожних 10 днів або щотижня відправляється вантаж на передову. Це 3-4 вантажні буси, орієнтовно 10 тонн вантажів, плюс 3-4 автомобілі, які передаються безпосередньо бійцям. Там рахунок вже йде на вантажів на сотні тонн і на сотні автомобілів, але якщо ми говоримо про нашу селищну раду, то тільки за кошти наших працівників, селищної ради, апарату відділу освіти, відділу охорони здоров'я, нашої центральної лікарні первинки, ми передали на фронт безпосередньо те, що офіційно пішло через військкомат, 17 джипів, пікапів, мікроавтобусів для потреб наших оборонців. Очевидно, що це і надалі буде одним з пріоритетів нашої діяльності. І якщо вже пов'язати з переміщеними особами, ми дійсно були таким спочатку транзитним пунктом, і в нас були розгорнуті пункти прийому розміщення тимчасові пункти розміщення таких осіб і в школах, і в будинках культури, і так далі. Бо люди приїжджали серед ночі, часто там в одних тапочках, без нічого. І це було на початках така трохи не зовсім організована робота, але потім вона стала системною. І потім вже стало більшим викликом, як цих осіб вже перемістити до якихось інших тих місць, де вони стабільно можуть перебувати. Тому ми в нас в громаді капітально відремонтували і підготували, умеблювали за допомогою різних джерел і обласного бюджету, і грантових коштів, і міжнародних наших партнерів. Два шелтери, один у Саджаві, один в Жураках, де розміщені, власне, куди перемістилися ці особи, які були раніше розміщалися в наших навчальних закладах. А якщо з тих проєктів, над якими ми працюємо глобально, ми викупили в комунальну власність приміщення в Старуні площею 1600 метрів квадратних і зробили проєкт, де добудуємо ще один поверх. Тобто на 2000 квадратів ми готуємо центр соціально-психічної реабілітації. В першу чергу, звичайно, для бійців, які повернуться, бо ми говоримо не про медичну зараз, не про таку реабілітацію, а
про ресоціалізацію, бо ми розуміємо, що людина мусить повернутися, ми віримо твердо в нашу перемогу, і вони мають вернутися в наше суспільство, в нашу громаду. Але, знову ж таки, там буде можливість тимчасово розміщати і переміщених осіб, які теж потребують, оскільки вони, ми раніше розглядали, що вони будуть якийсь час перебувати, тепер ми не розуміємо, вони, багато хто з них не має просто куди повернутися. Відповідно, вони мають бути не таким замкнутим анклавом, а мають бути інтегровані в наше соціальне, в наше культурне середовище, наше духовне середовище. От, власне, про інтеграцію. Наскільки вони зараз заспокоїлися, якщо так можна сказати? Наскільки менше вони туга в них за рідним домом? Наскільки от наша любов і наша гостеприємність на початках зараз допомагає їм ми зараз частинкою громади? Ступаємо з вами на такий дуже тонкий ліс, знаєте, на такий слизький. Але скажу, очевидно, на перших порах було дуже багато речей конфліктних. Тобто вони не одразу сприймали це нове середовище. Багато з них не те, що свідомо обрали шлях, скажімо так, пересування, переміщення на захід, а просто іншого варіанту не було. Ціле свідоме життя вони жили в умовах таких, знаєте, такого патерналістського суспільства, великої опіки, які все їм мали дати, тобто мінімум власної ініціативи, мінімум власної відповідальності, і їм трошки от важко з цим було, звичайно, що миритися. І середовище, в якому вони жили, повністю російськомовне, і вплив близький російської культури, яка весь час була невід'ємною частиною. Оце відривання цієї пуповини, от воно дійсно дуже-дуже важливе. Але вже за 2 роки ті, хто усвідомили, що тут їм жити, тут вони мають стати частиною суспільства, ця інтеграція відбувається. Для нас це важливо, тому що якщо у нас в громаді там 26,5, майже 27 тисяч мешканців, то таких переміщених осіб до нас приїхало близько 3 тисяч. Ну, тобто 10% – це така частина, з якою треба рахуватися, і ми мусимо докласти зусиль до цього. Я знаю, що у вас також дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Яка ситуація з цими людьми? Бо зрештою ми всі розуміємо, що працюємо десь схоже громади, а от за словом вимушено переміщення особи, там є люди, живі люди, з якими треба рахуватися, яких треба зрозуміти, яким треба допомогти. Яка ситуація у вас з цими людьми? Посічнянська громада – це унікальна громада, можна сказати. Тут живуть чудові, доброзичливі люди. І з початком війни до нас хлинула хвиля людей. Я пам'ятаю, робив відеозапис, тому що нам повідомила була обласна військова адміністрація, що в Посічнянську громаду їде цілий поїзд внутрішньо переміщених осіб з Харківської області. Може, на жаль, чи на щастя, я собі вже сушив голову, як всіх прийняти, зробив відеозапис, і в мене було 125 будинків, люди настільки доброзичливі в нас, що відгукнулися, і зразу ми мали 125 будинків, де мали їх поселити. Так сталося, що більшість тих людей всі у Львові на вокзалі вийшли з поїзда, і до нас там доїхали одиниці. На піку в нашій громаді було 975 зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Зараз тенденція, більшість з них були з Центральної України, вони всі повернулися, більшість додому, 185 залишилося в нас проживати, і я прекрасно розумію, що це люди, які постійно вже будуть в нас, тому що їм просто банально немає куди повертатися. Там ведуться, у Херсонській області ведуться по лівому березі, якщо за течією, там ведуться бойові дії. І вони не мають де з Маріуполя, окуповане місто, не мають де повернутися. Тому зараз вони в нас вже інтегруються в нашу громаду, відвідують гуртки, тому що ми співпрацюємо з Карітасом і бачимо, як ці внутрішньо переміщені діти вже вливаються до наших дітей. Тому що ми запустили унікальний проект. Діти набагато швидше. Так, домашня опіка. І туди в нас в партнерстві з Карітом ми проводимо. У кожній церкві у нас є літні табори, є табори під час цілого року. Не просто на літо, а в нас кожного там дня є педагоги, які їх організовують, збираються. До речі, рідко хто говорить про діти, тому що діти, будучи на таких таборах, вони потім повертаються в ту сім'ю, а її мама і тато питає, як там? Чесно вам скажу, що мені найбільше сподобалося. Діти завжди щось хочуть отримати. І на Миколая, на свято Миколая ми закупили, бо я вважаю, що нехай мене політичні там опоненти кажуть, не мали що робити, купили подарунок на свято Святого Миколая, але побачили вони, як ті діти раділи. На Миколая прийшли, в гуртку там записано 85 дітей,
І в Чернику приходить 85 дітей по той подаруночок отримати від Карітасу і від нас. Тому ми привчаємо їх до традицій. Може, в дитини в Маріуполі не було того такого свята Святого Миколая, вона може не знала. А 100% не було. Повірте, як хочеться, ну, емоції переповнюють, коли вони всі приходять, і вони розуміють, що таке карпатське наше гуцульське Різдво, що таке свято Святого Миколая. Ну, але щоб тій дитині дати, треба купити. Зараз кажуть, для чого ви з бюджету то купуєте? Ну, ми не маємо відмінити свято Миколая і нічого не купляти для дітей. Це діти – це наше майбутнє. Ми воюємо за дітей, тому що вони мали щоб вони жили у незалежній Україні. Я, чесно, пишаюся дуже нашою громадою, бо є деякі жителі, в нас там один-два на пальцях одної руки, можна порахувати, які соромляться громадою. Чесно, тому що, наприклад, я вам скажу, приклад, Пасічнянська громада 14-та в Україні за підсумками 2 років по купівлі тепловізорів, приладів нічного бачення, монокулярів для Збройних сил України. Ми їх закупили за 2 роки 58 і посіли чесне 14-те місце серед України. Найбільше вище нас у Івано-Франківській області тільки обласна військова адміністрація спільно з обласною радою. Але, наприклад, якщо ми зробимо цей допис у Фейсбуці, то він отримає там 15 поширень. А якась негативна новина, то що Пасічнянська громада ділить 20-те, на 20-му місці по купівлі дронів, ну це воно отримує вже 150. Чому? Тому що Пасічнянську громаду намагаються підняти на рівень титана міста Івано-Франківськ. І як це так? Сільські громади треба порівнювати з сільськими громадами. Співрозмірно. Так, пане Андрію, в контексті того, задаю уточнююче питання. Наскільки вам, як очільникам громад, зараз стало важче чи навпаки легше? Ви зараз зустрічаєтеся з більшим якимось критикою, скажімо так, м'яко говорячи, за цим словом, все негативне я зроблю так, ніж, можливо, навпаки, порозуміння, і всі розуміють, яка важлива роль також лягає на ваші плечі, бо коли ви йшли очолювати громади, я не думаю, що кожен з вас думав, що будете це робити у часі жорстокої війни, яка ведеться зараз на території нашої держави. Чесно вам скажу, благоустрій в громаді ніхто не відміняв. Розумієте, люди є супергероями тільки в Фейсбуці. У реальному житті люди прагнуть, щоб був відремонтований мостик, яким потрібно перейти через річку, і їх все відходить на інший план. Їхня проблема в центрі Всесвіту, і ти повинен зробити будь-якими шляхами той мостик. Їхня проблема деколи переростає, стає важливішою, ніж тому такі речі, як мости, ми ставимо пріоритет. Тому що люди мають добратися додому і переходити через них. Тому під час війни це має все рівно має робитися мости, дороги, тому що це крайня необхідність. Якщо це не робити, у нас життя зупиниться. Пане Андрію, ми про це поговоримо. Я хочу задати окремо, що стосується благоустрою та доріг особливо. А ось що стосується взаєморозуміння між громадою і вами як керівником громади. Чому я це питання задаю? Ми всі є в соціальних мережах і інколи бачимо, коли конфліктні ситуації певного роду десь йдуть в публічну площину. Як вам в такий спосіб керувати? Бо ви мусите дати відповідь на якісь певні навіть, можливо, закиди, які не мають під собою підґрунтя. Можливо, вони більш десь емоційні або з інших якихось питань. Як вам вдається вийти з таких складних ситуацій, коли вони виходять у публічну площину? Ну, кожна людина, яка йде на таку посаду, він має розуміти, що те, що ти є на цій посаді, платою за неї є увага до твоєї особи, до твоєї сім'ї, навіть до всього, що ти робиш, підвищена увага. І якщо раніше ще оця сфера відповідальності якось була розподілена, бо десь була районна рада, районна адміністрація, сільські ради, там інші, тепер є один селищний, чи сільський, чи міський голова. Тобто він є уособлення влади на цій території. Це великий плюс, але це величезна відповідальність. Тому, очевидно, не завжди ти можеш донести свою позицію. Ти маєш внутрішнє переконання, що ти робиш якусь реформу в сфері там, чи дошкілля, чи освіти, чи медицини, чи там в прийнятті рішення на виділення на той чи інший об'єкт коштів. Але напевно, що десь до кінця не вдається комунікувати, не до кінця донести свою позицію. Так, є частина людей, які упереджено, які будуть завжди ставитися
з негативом до того, що ти намагаєшся робити, бо ти, скажімо так, ну, не та людина, яку вони, за кого вони віддавали голос, і тут це принципово для них десь вкинути цей негатив. Так, це деколи ця критика буває, як ви правильно сказали, не просто конструктивна, як спрямування кудись або підказка, це як просто токсичність така. На жаль, соціальні мережі зараз стали ще й в людей надзвичайно високий рівень такого зараз емоційності, схвильованості, тривоги, напруги, і повинен бути якийсь канал, куди скинути негатив. Дуже добре, коли поруч є хтось, на якого можна звинуватити в своїх там невдачах, проблемах там чи якихось інших ситуаціях. Це треба сприймати. Якщо ти до цього не готовий морально, то ти просто не витримаєш на такій посаді. Я десь завжди роблю таку асоціацію, як, можливо, там, не знаю, там лікар, хірург чи хтось інший. Ти, звичайно, що робиш максимум, але ти пропустиш через своє серце кожен біль, кожну ситуацію ти фізично не витримаєш. Тому, якби, звичайно, те, що сказали, є багато, намагаємося комунікувати, намагаємося пояснювати, але це є невід'ємна частина нашої роботи, нашого життя. Пане Андрію, ану спробуйте підвести. Більше стало негативу, чи все ж таки люди стали добріші? Бо ми завжди... Я не просто задаю це запитання, тому що я хочу, щоб ми, українці, у такий важкий час, не зважаючи ні на що, об'єднувалися навіть найменшої проблеми чи найбільшими гуртувалася, і вона не розбивала наше суспільство. А ви знаєте, що селищні, села – це є якраз основа нашої великої міцної України, отакі маленькі громади. Це жителі Посічанської громади чи Борончанської по природі не можуть бути поганими, злими. Мені подобається останній наш приклад – Коляда. Всі люди, наша громада унікальна цілу Україну, тому що у нас 12 греко-католицьких рад. У нас всі греко-католики. Це унікальна ситуація на цілу Україну. У нас жодного там московської пропагандистської церкви немає. У нас і вони всі священники мобілізувалися, взяли це в свої руки. І дуже приємно, що 100% коляда Посічанської громади потрачена для Збройних сил України. Це надихає про те і додає сили вірити в те, що в нас громада живе перемогою, і вона з кожним днем ми до неї наближаємося. Чесно скажу вам, ми колосальну кількість зборів робимо для наших військових, і люди здають гроші. Це підтверджує про те, що люди в нас добрі. Людина по природі дуже добра, просто є річ така, що гроші то закінчуються вже людей, розумієте? Ти хочеш допомогти всім. Я як голова громади не практикую в нас в територіальній громаді одноденні заробітки з педагогів, освітян. Чому? Тому що я дивлюся елементарно. Бюджетних установ, так, чому? Розумієте? Тому що ті працівники бюджетних установ в себе вдома мають військового. Так, їм так. Потрібно допомогти своєму військовому, розумієте? Якщо з них збирати і казати, дивіться, який я молодець, я зібрав той, купив все, це неправильно. Чесно скажу вам, за минулий рік всі свої заощадження, які у мене були, я потратив їх на Збройні Сили України. Зараз в декларації маю відобразити купівлю дрона за 265 тисяч гривень. От сушу голову, як я його маю відобразити, тому що я його офіційно купив. Mavic 3T з нічним баченням так само купив по ідентифікаційному коду. Треба відобразити, унікальна ситуація буде. За свої кошти, можна хтось скаже, там своїм двом друзям купив автомобіль, але ж двом іншим військовим. Одним словом, всі заощадження, які були за 23-й рік, в декларації можна побачити на 22-й рік, хтось скаже, їх там було близько там, мільйона гривень, вони всі пішли на допомогу Збройним силам України. Андрій, чому? Це говорить для того, щоб ви брали з нього приклад, він просто озвучує, як потрібно розпоряджатися з собою, бути прикладом у громаді. Я вас так розумію. Чесно вам скажу, гроші підійшли на другий план. Просто якщо, не дай Боже, до нас налинеться московська навала, гривні знеціняться. В нас не будуть просто гривні ходити. Тому вони відійшли на другий план, і їх потрібно тратити зараз на допомогу Збройним силам України. Чому? Тому що якщо ти сьогодні не потратиш цю суму, завтра вона вже знецінилася, ти вже не зможеш купити їх. Якщо я проаналізував, що за свої заощадження, якщо б їх всіх витратив ще в 22-му році для допомоги Збройних сил України, купили в два рази би більше. У 23-му році це вже було в два рази менше, тому що автомобіль, який коштував 1000 євро в Німеччині, з початком війни він став коштувати 2000 євро. 2-3, той автомобіль. Тому тільки скажу вам, люди в нас добрі, просто критикують чи Борончанського голову, чи там Надвірнянського голову, критикують не його виборці,
критикують його опоненти, тому що ніколи тебе твій виборець не буде критикувати, тому що ти критикують тільки опоненти. Все. Голова Пасічнянської громади на виборах має 52% голосів, ну, а 48% – то ж опоненти. Тому тих 48 опонентів, ну… Повірте, що кожній громаді робиться колосальна кількість роботи і буде робитися, тому що потрібно кожному військовому дивитися в очі. Андрій, я прошу один момент. Ага. Тут десь кілька разів Андрій згадував, і ми в своєму колі про це теж спілкуємося. Є величезна спокуса завжди в центральної влади. Якісь невдачі, якісь бюджетні труднощі, об'єктивні і необ'єктивні, перекладати на сферу відповідальності місцевого самоврядування. Ну це є, і ми це бачимо, і це робиться системно і цілеспрямовано. Тобто ми ніколи не відмовляємося від своєї частини відповідальності, але коли той негатив, який акумулюється, кристалізується в суспільстві, намагаються чітко спрямувати на місцеве самоврядування, це теж не сприяє, скажімо так, порозумінню і такій нормальній конструктивній атмосфері в громаді. Ростислав, я не випадково задав це запитання, тому що я хочу акцентувати на вашому прикладі, що якраз власне ваші посади, ваша робота є найбільш відповідальна і найбільш така, котра інколи підлягає якійсь певній критиці, десь і навіть необґрунтованій. Ти найбільш близький до людей. Ти особа влади першого контакту. У нашій програмі є і депутат, і Верховної Ради, і обласної ради, але це якось депутат. Так. Він має окремі дні прийому і так далі. А ви керівники громади, і це поняття цілодобово. Абсолютно. У нас вже час, я думаю, ми говорили дуже довго, тому що я знаю, про що говорити, і ви знаєте, що відповідати, бо ви живете своєю громадою, керуєте вже не один рік, але зараз давайте так коротенько в режимі бліцу ми спробуємо ще ті питання, котрі є у нас під час розмови. От ми маємо зараз без військового ПДФО, вже маємо якийсь певний проміжок часу прожили. Як вам живеться? Але я дуже вас прошу відповідати на це запитання коротко. Дуже коротко. Військове ПДФО, насправді, яке вилучили з громади, воно в річному вимірі складає десь приблизно 18 мільйонів. За той квартал третій, який вилучили, це приблизно 6 мільйонів. Я коротко скажу, якщо це військове ПДФО покращить забезпечення наших воїнів, я двома руками за. З того, що я маю наразі зворотню інформацію, за останній квартал 23-го року з усього місцевого самоврядування в державний бюджет забрали 12,6 мільярдів. З того, я вже на початку січня був, хлопці, наприклад, я ще не бачив і не почув від них, що це кардинально вплинуло на покращення їхнього матеріального забезпечення. А на місцях це відчутно? А нам стане важче. Бо це плече допомоги, час набагато довший. Ніколи їм звернутися до голови і отримати одразу допомогу, чи звертатися по своїй ієрархії службовій, там, не знаю, до командування батальйону, бригади, там, корпусу і міністра оборони. Повірте мені, оцей час набагато довший. Андрію, що скажете ви? Дивіться, насправді то не забрали військове ПДФО все, а забрали ПДФО пожежників силового блоку. Для нашої громади це 4 мільйони. Це 4 мільйони для нашої маленької сільської громади. Це відчутно, але я хочу подивитися цей рік. Якщо Надвірна мала 167 мільйонів військового ПДФО, Коломия мільярд, 600, Коломия мільярд, там Франків 600 мільйонів. Я подивлюся, як будуть зараз ці громади допомагати без військового ПДФО. Для нашої громади воно сильно не вплине, тому що ми допомагали і без нього військовим, і будемо подальшому допомагати. Це вплине дуже суттєво для тих громад, які мали шалену суму військового ПДФО. А ті громади, які не мали, такі як ми, маленькі, які там по домовленостях, щоб платіть нам, ми вам будемо купляти, платили військове ПДФО. Воно для нас не суттєво. Ми в подальшому допомагали і будемо допомагати військовим. Соціально-економічний розвиток громади за 2003 рік. 23 рік. 1, 2, 3. Що вам запам'яталося і чим хотілося б сьогодні сказати з сторінок з екранів нашого телебачення? 1, 2, 3. Що вам хочеться похвалитися за рік, котрий минув? Ну, якщо мене, я вже, напевно, похвалився, але я повторюся, ми дійсно вдалося облаштувати якісно два притулки, шелтери для перебування наших приміщених осіб і таким чином звільнити наші шкільні і позашкільні, і дошкільні заклади, де вони перебували, бо це було дійсно серйозною проблемою. Крім того, вдалося придбати в комунальну власність об'єкт з
відсотком готовності, там більше 90, ну, які ще треба завершити, звичайно, що який має стати центром соціально-психологічної допомоги. Ми не ремонтували дороги комунальні в минулому році, але, на жаль, оскільки і обласна структура, така як дороги Прикарпаття, не планували їх ремонтувати, а були кілька доріг, які були критично важливими, ми спрямували субвенцію в розмірі 10 мільйонів на ремонт цих доріг, і хоча б дві дороги, такі, які були вкрай важливі, там, в Старуні і в напрямку до Саджави, теж були зроблені. Ми справилися з тими викликами, які були пов'язані з стихією, яка була в липні минулого року. Виконали бюджет, не маємо жодної гривні заборгованості, тобто стабільно працює наша первинна медицина, наша центральна лікарня. В принципі, ситуація в громаді стабільна, і це є, напевно, в таких кривих умовах основне досягнення. Пане Андрію, топ-3 вашої посічнянської громади, чим гордитеся за рік, котрий ми з вами, слава Богу, прожили? Дякую Богу за прожитий рік, 23-й. Найбільше, можна сказати, горджуся тим, що обласна військова адміністрація визнала нас третьою громадою, яка прагне розвивати туризм на Прикарпатті. За в комплексі всіма заходами ми треті обійшли таких титанів, як Поляницю, як Яремча, Косів за нас вище, і ми треті там. Тобто це в комплексі взято то, що громада прагне за грантові кошти будувати туристичні об'єкти. Пнівський замок за грантові кошти робимо там хорошу атракцію. Не дивлячись на те, що падає вежа, але вона падає не через нас і не через грант, а падає від старості. Але ми маємо... Давно вже падає. Так, тому ми намагаємося рухатися. Друге, це колосальна грантова робота в громаді. І 24-й рік у нас стане роком грантової роботи, тому що бюджет скоротився, субвенції за нас всі забирають, податки забирають, і ми ставимо підсумок того, що ми зробили по грантових, сходи на Бухтівецький водоспад, і хто з жителів громади може завітати, подивитися, що тепер ви можете спуститися до водоспаду сходами, які зроблені за грантові кошти, не за місцеві кошти. І пишаюся, чесно, це третє, це допомога Збройним силам України, але щоб військові повернулися, їздили в нас в громаді по хороших дорогах, тому що вони мають відчувати все, що вони воюють. Тобто є такі статті видатків, які ти не потратиш на то чи на інше, а маєш тратити на благоустрій в громаді. Тому колосальна кількість доріг, яка зроблена. І я ще анонсую, я так жартома сьогодні казав, що Пасічнянська громада стане скоро будівельною фірмою для ремонту доріг, тому що дороги в нас то зроблені, але з кожним днем вони почнуть псуватися, їх треба лагодити. Тому ми придумали таку річ, що нам треба, нам там за допомогою одних спонсорів і частково місцевого бюджету, хочемо купити матпатчер, тому що це я порівнюю як. Якщо ти маєш гарні, файні гуцульські мешта, ти їх замастиш, тому що ти ходиш по деколи по болоттю, і щоб їх відновити, треба гарно попастувати. Так само по дорогах. Ти маєш гарно збудовану дорогу, а якщо ти не будеш з нею доглядати, ти не будеш мати тої пасти матпатчером поправити дорогу, то тебе будуть вибиватися ямки. Тому краще запобігти руйнуванню доріг, і вони будуть в тебе хороші, ніж просити там обласну владу, ви такі погані, приїдьте, залатайте нам якусь ямку. Господарі в громадах, ми з вами, і ми маємо латати ті ямки, думати на майбутнє, латати їх самостійно. Тому якось так. Ну і виходячи з бюджету громад, так, з бюджету ваших місцевих громад, все ж таки пріоритети. Зрозуміло, що це перше, допомога фронту та вимушено переміщених особам, які потребують такої допомоги, бо, слава Богу, як ми вже говорили, багато вже інтегрувалося в наше життя, вже працюють, дехто вже відкрив якийсь певний свій бізнес, набираються тут сили, бо розуміють, що, на жаль, війна завтра, на жаль, це правда, вона не закінчиться. Які пріоритети для вашої громади особисто? Ну, я можу сказати, що цей 24-й рік, виходячи з тих об'єктивних реалій і геополітичних, і суспільних, які ми бачимо, це має бути роком, важко очікувати, що це буде роком якогось такого серйозного стратегічного прориву, має бути роком хоча б стабільності, накопичення резервів, ресурсів і утримання ситуації під контролем в громадах. Така моя візія цього року, і так ми будуємо свій бюджет і своє бачення розвитку. Ну, найперше, ми розуміємо, що ми вже кілька разів про це згадували, щороку зменшується освітня субвенція, яка йде з державного бюджету на підтримку галузі освіти, оплати праці педагогів. Очевидно, те, що не вистачає, а ми оцінюємо, що цього року це буде десь в районі, напевно, 8
8,5 мільйонів ми будемо дофінансовувати з місцевого бюджету. Центральна лікарня, велика лікарня, яка була колись для цілого Борчанського району, ми взяли на себе відповідальність за неї, за її утримання. Очевидно, ми зробимо все, щоб вона і надалі надавала послуги якісні нашим мешканцям. Це ж, знову ж таки, орієнтовно 8-8,5 мільйонів наших видатків буде спрямовано на підтримку лікарні. Соціальна програма, ми, незважаючи на те, що там чи буде військово-патріотичний, чи його не буде, ми все одно не зменшимо, і ми не зменшили вже в цьому році те, що ми плануємо закладати на соціальну підтримку наших військовослужбовців і сімей наших військовослужбовців. Пріоритетами, тобто, це стабільна ситуація в громаді, забезпечення функціонування всіх наших сфер і галузей, за які ми відповідаємо. Окрім прямого ефіру, який зараз дивляться на телеекранах, ми йдемо у Фейсбуці в трансляції. Бачу, що нас зараз дивляться багато людей. Зокрема, я думаю, є також і люди громад, які ви очолюєте. Буквально в трьох реченнях маєте можливість до них звернутися. І, звісно, на цьому будемо завершувати нашу програму. Тому, пане Андрію, починаємо з вас. Скажу вам чесно, бюджет Посічнянської громади на цей рік 222 мільйони гривень. Освіта в нас, видатки освіти, видатки будинків культури, видатки бібліотек, підтримка, технічний персонал в школах. З 222 мільйонів освіта в нас 165 мільйонів гривень. Утримка комунального підприємства, інші заходи. Реально в нас на цей рік на розвиток це 8 мільйонів гривень, з яких 4 мільйони гривень – це допомога Збройним силам України ЗСУ, і 4 мільйони гривень – це ті нагальні заходи, які потрібно доробити, щоб запустити їдальні в школах і щоб доробити Битківську школу. Тобто ми 50% цього розвитку віддаємо Збройним силам України і 50% нагальні речі, ті, які потрібно доробити, щоб діти могли пообідати в школі, тому що це нагальна потреба. Чесно вам скажу, користуючись нагодою прямого ефіру, я вам скажу, що нам потрібно бути з народними депутатами, об'єднаними головами громад. Тому що Пасічнянська громада кожного року акцизного рентної плати в державний бюджет перераховує 1 мільярд гривень. В себе на місцях у нас лишається 3% від цієї суми. Щоб ми технічним працівникам школам заплатили зарплату, нам треба потратити 17 мільйонів гривень, 150 технічних наших працівників. Тобто рентна плата в цілому світі від видобутку нафти і газу лишається 30%. Тільки в Україні не 30, а 3%. Тобто майбутній поштовх розвитку громад – це не зменшувати субвенції для громад. Там базову дотацію зменшили, освітню субвенцію забрали. А навпаки, якщо ми хочемо децентралізації і розвитку місцевого самоврядування, ми маємо найбільш бюджетоутворюючий податок – це рентну плату збільшити з 3% до 30%. Так, ну, тому що чесно вам скажу, зараз тенденція всіх мобілізувати. Я вам скажу чесно, що якщо такими темпами буде відбуватися мобілізація, то не буде кому платити військове ПДФО. Дивіться, в селах має хтось прибирати вулиці? Має, так? Так. Тому нам потрібно не робити величезні перегиби, а намагатися спільно вирішувати всі проблеми в громадах. Підсумовуючи все, що я почув, я думаю, що ми будемо казати, що цей рік все буде добре. Все під контролем, ми все розуміємо. І головне, у цьому році, дай Боже, нам нашої перемоги. Ростислав. Так, дай Бог, щоб так і було. Все, що в силах голів громад, я впевнений, що ми зробимо. А всім нашим мешканцям наших громад, найперше, терпіння, витримки і твердої віри в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Дякую. На цих словах ми будемо дякувати нашим Збройним силам України за те, що дають можливість працювати і спілкуватися з вами. Не будьте байдужими, підтримуємо наших захисників і наближуємо нашу перемогу. Дякую, що дивилися. Залишайтеся з нами.